обійти увагу. Льоня і Міша. Мого батька було братів один Льоня, один Міша, Микола. От такі, бачите, імена. Ну, мабуть, Бог мені посилає. От такий родинний зв'язок. Боже, хлопці. Так. Ай, може, ви звідки знаєте. Хлопці, все. Ваші женщини, ви там десь з ума сходять. Увела! Увела і не повернете. Це я вам дякую. Подякуйте і ви! Наші артисти! Ось воно свято, справжнє. І ви поспівали, і відчули, що ви також учасники цього свята. Але свято не тоді, коли... О, на я, зараз, світимось. Коли треба було, то було полутьма. Свято не тільки ми колись закусили, а свято, коли ще поспівали і потанцювали. І я уявляю, як жується балкон. Думаю, Боже, зараз танці пушнуться, а ми що добрались? Ні, танці будуть на сцені. Бо для вас треба танцювати лісо квітний матеріал. І не що-небудь, а нову, стародавню, гарну композицію. Краков'як! Ой, погуляли.
знаєте, так воно раніше було з ким? Чого з ким говорять? От в мене кума. В мене досить кум молодець, а кума взагалі молодець. А справжня кума, щоб ви знали, це не та, що тебе додому веде п'яна, а та, що рядом повзе. Оце справжня кума. Ви знаєте, але саме головне, щоб в житті ніяка сволоч чи пастірви вам дорогу не перейшла. Бо ми такі баби, знаєте, не часом сьогодні. Але я знаю, в цьому залі стєрого нема, бо на мій концерт вони не ходять. Самі порядні молодиці. Самі порядні. Але після мене є. Про стєру, про любов. Ну, про те, що в житті трапляється. А любов, як квіти. Зберегла сім'ю, а Людка наша,
наша молода, каже, такі сірі будні, от ніхто не концерти з дурима. А дома така сірість, одне й те саме, варете, кормете, мете, варете, кормете, мете. Хочу екстриму. Кого це? Заведи любовника і чоловікові розкажи. Екстриму буде більше краще. Хто не знає, чи вона послухалась, бо щось мовчить вже останній час. Нічого не кажу. Отак дійсно вони приходять і розказують свої проблеми. Часом не проблема, часом просто рає одна одну. От недавно почула, як знати, коли чоловік гуляє. Дуже просто. Ото розбудила його в 3 часа ночі. Голосно в ухо крикнула. Додому йдеш, чи тут залишаєшся? І як тільки почав шукати штани, так і знаєте, що любовниця таке є. Перевірили. А ви думаєте, що чоловіки проведемо бой, коли разом здивляться? Бо-бой. Я підслухала біля гаража розмову. Мужики добре в гарчині вже. І байки таки розказують, чия жінка сама страшна. Кожен там придумає, фантазіює. Один я так сміялася, каже, моя хлопці сама страшна. Бо я знаю, як прийшов до пластичного хірурга, то я глянув, каже, ну, мужик, та їй легше хвоста пришити. І не вірте, коли чоловік каже, що ай, байдуже, який подарунок. Яка різниця, чи він дорогий, чи дешевий? Неправда. Вони добре слідкують, ціна подарунка яка. Я колись подарувала чоловікові чашку, а причепила цінник від телевізора. Ви не бачили, та він роки коло цієї чашки ходив, не допускав нікого, руки нікому не давав. А ви кажете, що вони не цінують цінну подарунку. Але вони часто нас не розуміють, бо в них мозги не так працюють. От жінка жінку може зрозуміти, а чоловік жінку не зразу розуміти. От дві молодиці, продавщиця і звичайна жінка, яка прийшла в магазин, порозумілися. От жінка ходила, вибирала. Підійшла до продавця, каже, слухайте, я взяла дубльонку, але мені треба дубльонку хуфуєві. А продавчиця каже, хорошо, повернулася, десь зайшла в крапчорку, винесла, жінка помірила, заплатила і пішла. А якийсь мужчина дивився на це все, нічого не зрозумів. Підійшов до продавчиці, каже, так, я не поняв, що за діла. Один є хуфуєві, а другий нема. Я дуже хочу купляти. А продавчиця так десь каже, мужчина, та вам навіть елька буде велика. Навіщо вам 2 ікса елька? Дуже були вражені, наскільки люди нас тепло зустрічали.
Мене очікували. Ми з таким трохи страхом їхали на схід, але отримали велике задоволення і знову ж туди їдемо. В квітні місяці знову їдемо на схід. А потім прямо з суду ми поїхали на Волині. Зовсім другі люди, зовсім другий менталітет. А виявляється, що співають одні й ті самі пісні. Так що нас всіх об'єднує те, що ми одного кореня, те, що ми в одній державі, і одну пісню ми співаємо на всю Україну. А цих пісень маємо сотні, десятки сотень. А я, мандруючи по Полтавщині, почула прекрасну народну пісню, яку не знала. На Заході України, на Поділлі її не співали. Ну, я не чула, по крайній мірі. Можливо, вам вона відома. А я закохалася в ту пісню, бо вона дійсно прекрасна. І ми з дівчатами вивчили. І тепер я її дарую всім, глядачам. Їхали козаки полем.